Київ таки дочекався старту чемпіонату України з хокею. Дебют нового сезону для столиці ознаменувався протистоянням київських генералів і номінально львівських ливів. Вся увага у цих поєдинках була прикута до нього. Ветеран українського хокею Євген Бруль вирішив повернутися у великий спорт. Вийшовши на лід у 46 років та 8 місяців, воротар левів встановив світовий рекорд. До нього у такому віці на професійному рівні не грав ніхто. Хотілося б подольше затриматися в хокеї, це любимий мій вид спорту. Знаєте, от це пропозиція львовського клубу, це як подарунок судьби. От, і треба використовуватися цим подарунком грамотно. І я думаю, що дай Бог, щоб здоров'я не підвело. І буду старатися радувати і поклонників львовської команди, і всіх любителів нашого хокею. Загалом же старт сезону для команди вже легендарного українського голкіпера виявився невдалим. Львівська команда двічі розгромно поступила столичним генералам. Спочатку 5-1, а наступного дня 9-2. Перша гра була дуже напружена, була нервозність. Було достатньо тяжело, хоч ми і виграли 5-1. Але сьогодні вже напруження впало, тобто команда грала більш-менш розкована. Загальний результат двох поєдинків – 14-3. Утім, навряд чи зараз він може бути показовим, адже обидві команди лише входять у сезон. Скажу відкровенно, неізвісно, скільки команда суперників проводила тренувань, але фізично ми повинні бути якби сильніше. І, власне, може, це і повлияло. Немного не вистачило у нас підготовки, яка вийшла перед сезоном така скомкана. Але я думаю, що з кожною грою, з кожною тренувань ми будемо набирати обороти. І будемо виступати все краще і краще. Дмитро Шамановський, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».